тоді інтерв'ю з вами. Так, 65.
60 нет, ладно, 150 тысяч, 250 сдачи. 25, а бурки какой размер? Бурочки ярить. 25. Лука Лукіч, що дасть відкриття цього магазину? Ну, по-перше, ми називаємось виробничо-торгівельна фірма «Зутекс». І зрозуміло, що наша задача не тільки виготовляти продукцію, але ж її реалізовувати. І відкриття сьогоднішнього магазину, ну, по-перше, він фірмовий. Це не просто данина моді, це якраз ті проблеми, які ми сьогодні будемо вирішувати всім колективом. Бо це, як той один казав, свіжа копійка. Ну і плюс, що ми ж, ну це і реклама підприємства, це і наш попит, ну, що краще випускати, що, ну, звичайний спрос, як той казав. Розумію, що магазин буде діяти постійно і весь асортимент продукції, що випускається, буде на цих полицях? Обов'язково. Ми в цьому дуже самі заінтересовані, бо це наше лице, наша марка. Тим більше район наш Зарічанський, це зараз дуже такий пожвавлений. І відносно цін. Які ціни? Яка націнка? Значить, ну, ми робимо все для того, щоб це взуття було, міг купити люба верстка нашого населення. Ну, по-перше, ми мінімальну націнку робимо, ну, не більше, ніж 10%. Але ж той час дитяче взуття ми практично вже сьогодні виставили на продажу. Без всяких націнок, по нашим відпускним цінам. Тому що діти є діти, їх треба, і так взуття цього мало випускають, ми її хоч і робимо, теж мало, але ж ми так рахуємо, що якщо воно буде дешевше, то буде краще. Тобто вирішуєте важливу соціальну проблему? Обов'язково. Ми в цьому кровно заінтересовані всім колективом. Ну і будемо... Ми не можемо зараз це ставити.